О 14-й годині на вулиці Проскурівській охочих освоїти мистецтво складання паперу зібралося близько двох десятків. Серед них 16-річна хмельничанка Діана Сьомаш. Можна буде спробувати ще декілька зробити, можна буде зробити якусь композицію потім з лотосів. Це дійсно розслабляє, дуже цікаво та захоплююче. Мистецтво складання паперу винайшли у 7 столітті в Китаї. Вдосконалили і відкрили його світові японці. Щоб виготовити, приміром, такий паперовий човник, знайомий з дитинства, потрібно не більше 5 хвилин. Квітку лотоса за 10-15 хвилин може зробити і той, хто береться за орігамі вперше, каже вінничанка Любов Мельничук. У процесі розповідає учасникам майстер-класу і про те, що символізує лотос. Він проростає із самої глибини, з намулу, з такого брудного-брудного, а потім піднімається над водою такою чистою, гарною квіткою. От через те його називають люди символом чистоти, і кожна дитина несе з собою додому частинку цієї, ну, свої старання, цієї доброти, терпіння, і залишається на все життя символ такої красоти і досконалості. Оксана Вавренюк з 3-річною донечкою Лікою потрапили на майстер-клас випадково. Ми проходили поряд, і дитина зацікавилась, захотіла скласти квіточку, але складає мама. Які квіти дуже важливі? Тюльпан, йоза, юмашка і тюльпан. А це що? А я так квіточка. Акція «Пелюстки миру» відбувається у світі більше 10 років поспіль. Кожна людина може акумулювати в своєму серці доброту, поширювати її. І серед нас є одна людина, яка зробила 10 тисяч лотосів своїми руками. Тим самим вона, от коли дарує людям ці квітки лотосу, збільшує, якби, посил такій доброти. Чим більше доброти буде в наших серцях, тим швидше зміниться навколишнє середовище і зміниться ситуація в нашій країні. Майстер-клас тривав у середмісті Хмельницького впродовж 2 годин. За цей час його учасники виготовили більше 2 десятків паперових квітів лотоса. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.